Які результати візиту Меркель до України та чого очікувати наступного тижня? Обговоримо це з Іриною Луценко, представником президента у Верховній Раді. Вітаю вас, пані Ірино. Дякую, що знайшли час і прийшли до нас. Добрий вечір. Як ви оцінюєте візит Ангели Меркель? Які основні підсумки для України? Саме головне, вона приїхала за 5 місяців до виборів президентських в Україні, показуючи те, що Німеччина є і залишається надійним партнером України. Вона фактично підтвердила те, що вона очолює антипутінську коаліцію в Європі і фактично в вільному світі. Основні підсумки. Заява Меркель була основна така. Бо Німеччина буде і надалі підтримувати, і заявляти, і підтримувати, наполягати на посиленню санкцій проти Росії за недотримання Мінських угод, за незаконну анексію Криму, за ситуацію на Донбасі. Друге, що вона сказала? Вона сказала, це дуже яскраво було видно в парламенті, коли вона зустрічалася з Парубієм і з фракціями, перестати кормити народ обіцянками про дешеві тарифи. Вона коректний керівник, відповідно, вона сказала, перестаньте брехати людям про те, що тарифи можуть бути дешевими. Вона похвалила президента і парламент про те, що була повністю оновлена Центральна виборча комісія. Меркель зазначила про те, що вона має надію, що виборча система, яка діє в Україні, тобто партійна і мажоритарна, буде незмінною. Вона говорила про те, що вважає, що всі мешканці Донбасу і тимчасово переміщені особи, ті, які навіть не проживають зараз на території Донбасу, мають приймати участь от там, на території Донбасу. І підкреслила, там, у виборах. Тобто засудила оці фейкові вибори, які зараз організовуються і пробуються легітимізуватися Росією. І зазначила про те, що Мінські угоди – це єдиний формат і розроблена в нормандському форматі Україною, Німеччиною і Францією за пропозицією Петра Порошенка, нашого президента. Дорожня карта, як преддвір'я, таке російське слово гарне є, для запровадження миротворчої місії, для того, щоб вирішити в мирний політико-дипломатичний шлях. Це єдиний карта, єдиний шлях, який вона вважає на сьогоднішній день є серйозним, під яким, в принципі, і сформовані санкції. Тобто, що можна винести з її поїздки? Німеччина залишається надійним партнером, Ангела Меркель залишається впливовим політиком, незважаючи на її заяви, що нібито ще декілька, 3-4 роки. Такі політики не йдуть з політичної арени, вплив Німеччини буде залишатися. І політична така спадковість залишиться дуже серйозною. Я думаю, що от такі основні позиції основні вона зазначила. Ми почули, дякую. А як вам оцей привіт із Кремля? Саме в день візиту Меркель у Москві оприлюднили санкційний список проти українців. Ви якусь логіку вбачаєте в цих діях чи ні? Я вбачаю єдине. Маніпуляції Росії для того, щоб відволікти уваги і від тих псевдовиборів, які відбуваються, вони пробують легітимізувати на Донбасі. Зняти чуть-чуть акценти з приїзду Меркель, оці основні, про які я сказала. І я думаю, що це перший крок Росії по втручанню в українські вибори. Вони будуть викидати як туз з кармана оці всякі переліки незрозумілі політичних осіб, юридичних осіб, які, до речі, ні рахунків не мають і бізнесом не займаються в багатьох своїх випадках. Тобто це буде чиста маніпуляція для того, щоб пересварити всередині політиків, які не попали, доводячи там якісь моменти. До речі, в нас також в сім'ї вийшло, що Луценко попав в цей санкційний список. Чоловіка включили, вас ні. І ми пожартували, що мене заманюють в Росію. До сварки не дійшло в сім'ї? Ні, не дійшло, що мене заманюють в Росію, щоб зробити політичним в'язнем, і я вмію голодувати, я думаю, що з цим все буде добре. Тому це жарт. Але основне, Росія показує, що вона буде активно втручатися в українські вибори. Це її гібридна перша атака. Я думаю, що це не повний список. І такі різні маніпуляції. Тобто будемо чекати на продовження цього серіалу. Зрозуміло. В цьому вся Росія. Давайте про візити нашого президента. Ось наступного тижня Петро Порошенко відвідає Францію. Там будуть також присутні Меркель, Макрон, Мей, Трамп, навіть Путін. Ну, така солідна компанія. Вже відомо, з ким плануються зустрічі, відбудуться зустрічі у Петра Порошенка, чи ні? Я би хотіла зазначити, що щодо того, як він поїде у Францію, він уже полетів з візитом в Туреччину, де він буде зустрічатися на президентській комісії Україна-Туреччина з президентом Ердоганом. І обов'язково він заїде до Вселенського патріарха для того, щоб йому подякувати за позицію по Томосу уже оголошеному. По тому, що вже йде заклик до об'єднання церков для того, щоб отримати Томос і мати єдину помісну православну церкву. Президент Порошенко все для цієї ситуації зробив.
Тепер ситуація залишається тільки по прискореному об'єднанню цих церков. Що буде відбуватися у Франції? Який формат зустрічі? Всі можливі зустрічі, але неможливо єдина зустріч в форматі Порошенко-Путін один на один. Такого не буде. Знаючи, як Путін викривляє всю цю ситуацію, ніщо про Україну без України. Може бути багатостороння зустріч при свідках, нормандський формат, країни Будапештського меморандуму, але жодної зустрічі один на один з Путіним бути не може. Тільки прозора розмова, тільки при свідках і тільки з серйозними аргументами, тільки назовні. Пані Ірино, понеділок уже повертаються депутати до роботи, да, буде пленарний тиждень. Пунктирно прошу, які питання чекати від вас на розгляд? Президентські ініціативи ми будемо розглядати посилення закону «Прозоро» для того, щоб зняти там ті неточності, шероховатості, які є в цьому законі. Ми будемо голосувати це вівторок. Буде декілька ратифікацій. Зокрема, ми будемо погоджувати виділення Україні допомоги з Європейського Союзу в 1 мільярд. Будуть ратифікована угода з Сполученими Штатами про обмін інформацією по податкових цих територіях, про уникнення і розмивання податкової бази. Обов'язково будуть питання національної безпеки і оборони, розмінування територій, визначення статусу цієї сірої зони і так далі. Агроблок буде, блок екології, такі основні от напрямки. Ну, зрозуміло, непогані плани. Подивимось на що встигнете зробити. Дякую, наскільки буде продуктивно цей тиждень. Дякую. Представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко відповідала на моє питання. Дякую вам за цей діалог.